Біля ритуальної зали збираються військові, поліцейські, цивільні, чиновники. В руках квіти. На вулиці військовий оркестр виконує гімн України. Ілля Шполянський, очільник громадської організації «Учасники та інваліди АТО», розповідає про бойовий шлях Сергія. Сергій в 14-му році в складі 80-го батальйону, він боронив Донецький аеропорт від самого початку до самого виходу. І потім під аеропортом, власне, вони були до самої демобілізації, він відслужив командиром взводу. Це була ще антитерористична операція. З початком повномасштабного вторгнення, ще у лютому, Сергій знов вступив до лав Збройних сил України. Одразу після початку війни призвався в 36-ту бригаду. Він боронив зі своїм взводом Волноваху. Потім його призначили командиром роти, після чого перевели до іншої бригади. Вони попали в оточення, вийшли з оточення. До самого недавнього часу він весь свій особовий склад зберіг, у нього було тільки декілька поранених. І, власне, ми з ним спілкувалися буквально в останній день його життя. Ми йому від нашої спілки ми йому передали автівку і купу всього необхідного ремененту. І буквально через декілька годин після передачі він загинув. Від ворожого артилерійського або авіаобстрілу, я, відверто кажучи, навіть не сильно цікавився, тому що, ну, вже яка різниця. Олександр Смирнов з Сергієм Гусіді – однолітки. Обидва народились у 81-му році. Разом навчались та закінчили військову кафедру. В 14-15 роках воювали на Сході у різних підрозділах, але виконували одну задачу – боронили Україну. Після звільнення в запас Сергій викладав в Миколаївській школі номер 6 «Патріотичне виховання», вів активну просвітницьку діяльність. Коли ми повернулися на той час до умовно мирного життя, і разом дуже багато працювали саме на військово-патріотичному дитячому русі. Сергій дуже багато робив це, майже всі етапи обласного центру туризму і по туризму, і частково допомагав нам в краєзнавчій роботі. А взагалі, ну, саме можна казати, що не на ньому одному, він був саме таким, був стержнем проведення патріотичної гри «Джура». Владислав Сосницький – один з вихованців Сергія Гусіді. Розповідає, що йому дали патріотичні заходи, які організовувались ветеранами. Ця людина дуже багато чому мене навчила стріляти, правильно контролювати емоції, тому що він завжди був усміхнений. Я схожий характером з ним дуже, я також люблю посміхатися. Ми з ним часто знаходили спільну мову. Я завжди його називав братом. Його дуже сильно любив. Я коли дізнався, я не знаю, просто... Мене він дуже багато чому навчив. Стріляти, тактика, медицина. Я дуже багато знаю, чого завдяки ньому. Труну несуть в катафалк. Присутні проводжають воїна, стоячи на колінах. Траурний кортеж рушає в рідне село Сергія. Тут, вздовж всього села, люди також на колінах зустрічають загиблого односельця. Труну заносять до його подвір'я. Дуже порядна людина. Виконував все, що його просили. Що тільки намеки, все, Сережа тут як тут. Сережа все робив. Сережа і маму слухав, і батька слухав, і людей посторонніх. Сусіди так взагалі його дуже поважали, дуже любили. Чесно слово. Так про Сергія Гусіді кажуть односельці. Під оркестровий марш всі рушають на цвинтар. Коротка проповідь від капелана. Труну опускають в землю. Кожен присутній кинув по 3 гірстки землі. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина.